Усім привіт, наші любі підписники ZT Group. А чи знаєте ви, що кермо для боліда Формули 1 коштує близько 50 тисяч доларів, а на виробництві ZT Group ви можете замовити його дешевше майже на 50 тисяч доларів. Сьогодні будемо розглядати виробництво такого керма. Ха-ха-ха! Жартую. Ну а якщо говорити серйозно, то ми підготували для вас виробництво фланцю підшипника, на якому кріпляться ножі. Тож давайте не тягнути Андрія за фрези та поїхали. Стій, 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 стій! Вімкни світло. Тут же наш переможець! Вітаємо! Ви виграли наш мерч! А я нагадую вам, що ви теж можете виграти наш мерч. Для цього вам необхідно лише залишити коментар під цим відео. І може саме ви у наступному відео виграєте наш мерч. Встановили ми деталь в станок та просверлили два отвори діаметром 24 мм. Та просверлили ще один отвір діаметром 36 мм. Потім ми 50-ю фрезою профрезерували контур деталі та також два вуха. Потім ми взяли 20-ту фрезу від Прамету з пластинками TNGX та профрезерували квадрат в чистову. Далі фрезою діаметром 8 ми розфрезерували отвір до діаметру 70. Та також ми розфрезерували посадковий діаметр фрезою діаметром 8. Також ми зробили всі фаски, скруглили її, всі гострі заусенці вбрали та запресували туди втулку. На наступній операції ми просто перевернули деталь та відрізали зайве.
а після того, як ми обробили нашу плиту, далі вона відправляється на зварювання, щоб ми могли варити сюди вісь. Дмитро, ми А. профрезерували. Молодці. Треба розточити. Ну так розточіть. Не знаємо як. Як це не знаєте як? Хто тут технолог? Ігор. Ну, придумайте якусь ху... Добре. О. А де мої штанці? Де штанці? Порозкинувши мізками, ми з Ігорем вирішили зробити приспособу під цю деталь. Зробили її дуже просто. Просверлили два отвори діаметром 14 під різьбу М14 шахт 2. Потім ми 50-ю фрезою вбрали зайве та зробили два посадочних місця, на які буде встановлюватися деталь. А потім вона буде розточуватися на токарному верстаті. Наступною операцією ми встановлюємо нашу приспособу на токарний верстат та встановлюємо деталь. І точимо посадковий діаметр під підшипник. Ось наша деталь готова і готова до наступних операцій. Ось така вийшла вже деталь. Залишилось її тільки пофарбувати та встановити сюди підшипник. Усе це є вузлом кукурудзної жниварки Герінгоф, який ми виготовляємо. Тут ще розташовуються ножі. Ось так от. На цей ніж встановлюється втулка нашого виробництва 502-709, яка фіксує цей ніж. А знизу стає ось такий ковпачок 502-676. Та ось тут з гвинтом все стягується та вже нікуди не дінеться. Ось так от. Ще знизу присутня шліцова шайба 502-718, але зараз немає змоги її показати. Ну, але вона тут є і ми її теж виготовляємо. Тож, якщо ви згадаєте, у нас у виробництві ще є ротора кукурудзної жниварки Герінгоф. Це відео можете подивитися отут, великий та малий ротор. Якщо здебільшого розмірковувати про те, як це все працює, то наші ротора, великі та маленькі, затягують стебло кукурудзи у жниварку, а потім вже ось цей вузол з ножами дрібнить його у стерно, яке далі йде, ну там де далі. Ну що ж, шановне панство, з цих груп, ось таке відео вийшло у нас цього разу. Дуже сподіваємось, що ви будете коментувати наші відео, бо ви маєте змогу виграти наш мерч. Ну, а що я ще можу додати? Не забувайте саме головне, ми ваші Zeta Group. Пока. Пока. О, підшипник.